Доброго дня. Я зараз знаходжуся на пляжі готелю Utopia Beach Club. Єгипет, Марсалам. Хочу показати вам пляж і красу підводного світу в Марсаламі. У мене є маска, є кейс для підводної зйомки. Зараз я поставлю телефон і покажу вам, як і підводний світ, так і сам пляж даного готелю. Так виглядає пляж. Такі парасольки. Поле для волейболу, сітка. Проводиться анімація. Є бар на пляжі, працює з 10-ї години. Зараз ранок, тому і так мало людей, всі ще снідають. Так, територія готелю. Вигляд з пляжу. Ну, ставлю телефон в кейс і поїхали. Буду показувати вам підводний світ. Великий жаль, я не зміг вам показати все те, що хотів. Скільки риф знаходиться там далі, а в одній руці у мене була камера, мені дуже важко було плести однією рукою. Але все рівно я зняв для вас різноманітні, різнокольорові риби. Картинка все рівно красива. Я думаю, вам буде цікаво. Хочемо показати вам старі коралові рифи, які колись були під водою. Але за багато років вони опинилися на березі, на пляжі. Картинка красива, ми були тут вчора, але коли ми підійшли, за ними ховалися три оголені жінки. І з етичних міркувань ми не хотіли це знімати, і дружина закрила мені очі. Тому ми йдемо сьогодні, надіюся, їх не буде. Зараз включу іншу камеру і вам покажу.